Служба безпеки зібрала беззаперечні докази вини ворожого поплічника, який поширював прокремлівську пропаганду та відкрито підтримував ворожі дії окупантів. Зокрема, він планував приєднатися до мобільного загону особливого призначення «Ахмат», більше відомого як ОМОН – Росгвардії у Чеченській Республіці. За даними слідства, в липні цього року мешканець Сєвєродонецька переїхав до Черкаської області під виглядом переселенця зі Сходу. Перебуваючи у місці проживання тимчасово переміщених осіб, він почав активну російську пропаганду. Зловмисник відкрито підтримував повномасштабне вторгнення РФ, водночас стверджував, що саме сили ЗСУ знищують міста Сходу. Зокрема, він планував приєднатися до мобільного загону особливого призначення «Ахмат» Росгвардії у Чеченській Республіці. Я хочу воювати з хахлами. Я хочу боротися з шайтанами, з демонами. Хахли, зачем это делать, блядь? Кадырову бы попасть на прием. Все ему рассказать, сказать, дайте мне обучение, я готов воевать. Скажу, что я не ненавижу украинцев, что это шайтаны, демоны. Выполнить свой долг для вас, это дать мне возможность бороться с ними. З вами вместе. На підставі доказової бази, зібраної слідчими СБУ, суд визнав фігуранта винним за частиною 1 та частиною 3 статті 436 прим. 2, тобто за виправдовування визнання правомірною заперечення збройної агресії РФ проти України, глорифікація її учасників, та призначив покарання у вигляді 5 років позбавлення волі. Заходи з викриття та розслідування злочину проводили співробітники СБУ Черкаської області за процесуального керівництва обласної прокуратури.